Скажи, вспомни, как родилась идея, как организация госпитальеров вообще была создана? Как это Це пришло? взагалі окрема чудова історія. Ой, як чудово, така, як є. В 2014 році, в липні місяці, ми тоді якраз нещодавно звільнили селище Пісків, і нас обстрілювали вкотре градами дуже серйозно. Це був такий наш один із небагатьох перших досвідів, перших боїв. Звісно, ми вже в селі закріпилися, тому займали будинки, хто які позиції займав. І були дуже-дуже сильні обстріли, тому ми скопом, хто був поруч, якраз проходили по вулиці, забігли в один із підвалів. Підвал якраз був достатньо хороший, тому нас було десь, мабуть, близько десятка людей. Обстріли були дуже сильні. Ми тоді думали, що на цьому, в принципі, все. Це вже наш кінець. І тоді серед нас був священник, і він почав розповідати різні історії для того, щоб всіх трошки розважити, заспокоїти, можливо, навіть якісь останні слова перед смертю сказати, ті, що доречні. І в тому числі зайшла мова про орден тамплиерів и про госпитальеров. Ну вот созвучишь такое Так. со средневековыми Так. орденами, вот этими христианскими. Так, Довольно, так. кстати, агрессивными местами. Да. То есть там они свою историю крестовых походов, Звісно. там все это сыграли. І він розповів про орден госпітальєрів. Я до того не чула, чесно скажу. І мені тоді ввійшла в голову така ідея, що подивимося, як пройдеться ніч. Якщо виживу, значить створю медичний підрозділ і назву його госпітальєри. Тобто ця ідея була ні звідки. Але мене якось надихнули їхні доброчесні вчинки в плані медицини, що вони дійсно дуже велику кількість людей врятували. А ще моє там бачення стосовно Червоного Хреста, бажання туди потрапити колись. Я думаю, це все зіграло свою роль. І дійсно на наступний день, коли ми все ж вижили, я зрозуміла, що потрібно робити. І так поступово, починаючи з декількох людей, сформувалася спочатку малесенька структурка. У нас було там 2 екіпажі, які займалися евакуацією до лікарні, там, коли могли, вивозили тіла. І тоді саме я нарекла нас госпітальєрами. А зараз як виглядає ця організація? Скільки Зараз людей? це велика структура. Ми постійно приймаємо участь в бойових діях на декількох основних ділянках. В принципі, це вже наш другий дім. Здебільшого ми працюємо по Донецькій області. По Луганську працювали трохи менше. І в тому числі зараз у нас іде 4 позиції. Там ми стоїмо постійно. Фактично бригади змінюються, а ми залишаємося на місцях. І допомагаємо як і бригаді зорієнтуватися, так і в тому числі і прямі безпосередні обов'язки, там вивезення поранених, допомога з вивезенням тіл і так далі. Зараз в середньому ми тримаємо в активі близько 100 людей для того, щоб мати можливість почергово всіх цих людей змінювати на фронті. Адже в нас одночасно 4 позиції, на кожній має бути 3-4 людини, інколи 2, як коли вдається. І ротація у нас кожних 15 днів. Чому кожних 15 днів? Тому що з часом, бачачи в 2015 році, як починалася певна хвиля самогубств через те, що люди дуже довго не виїжджали з фронту, починалися проблеми вдома, починалися розлучення, і в тому числі і в нас різні аспекти, в тому числі були. Я прийшла до розуміння, що все ж треба зменшувати період ротації для того, щоб людина вдома працювала і, відповідно, приїжджала лише відбути свою ротацію, а вдома була або на роботі, або навчалася, або там хтось є своїм фермерством займає. Дуже різні люди.